До кінця 2023 року рівень безробіття в Україні знизиться з 20 до майже 18%. Такий прогноз дає Нацбанк у своєму інфляційному звіті. Чи відчувається позитивна динаміка вже зараз? Що з вакансіями? Про це ми далі поговоримо із Максимом Пилипенком, директором із комунікації порталу Work.ua. Пане Максиме, я вас вітаю в ефірі марафону. Вітаю вас. Отже, роботи в 5 разів більше, безробітних українців все менше. Досить позитивні зміни на ринку праці, чи не так? На вашу думку, чим вони обумовлені? Завдячуючи нашим захисникам, які дають нам можливість працювати і розвиватися, ми вже більше року триває повномасштабне вторгнення, ми вже навчилися працювати в цих умовах, економіка також працює, бізнеси відповідно розвиваються і створюють робочі місця. І наразі ми маємо вже понад 82 тисячі вакансій, що є фантастичним відновленням ринку праці після вторгнення. А як виглядає ця статистика у порівнянні, наприклад, з довоєнним періодом або з минулим роком? Дивіться, до повномасштабного вторгнення на сайті Work.ua було понад 100 тисяч вакансій. Під час вторгнення кількість вакансій впала більш ніж 10 разів, це було драматичне падіння. І от наразі вже маємо із 6 тисяч до 82 тисяч, це дуже велике зростання. А в регіональному розрізі, якщо брати, то в яких регіонах зараз вакансій найбільше, де роботи найбільше? Якраз результати квітня показали дуже цікаву тенденцію. Найбільша робота традиційно в Київській області, але в п'ятірці відбулись зміни саме в квітні. Зокрема, із третього на друге місце перейшла Дніпропетровська область, спустивши на третє місце Львівську область. І в п'ятірку вперше вийшла Харківська область, де зростання відбулося вакансій. Ми бачимо по результатам, що найбільша динаміка відновлення саме йде південь, північ, схід. А з чим ви це пов'язуєте, такі зміни? Бізнес може, склались умови для того, щоб бізнес розвивався і, відповідно, з'являються робочі місця, повертаються бізнеси, повертаються люди. Тобто ті, які були релоковані на захід, повертаються до себе назад, правильно я розумію? Повертаються, розширяються, різні умови можуть бути, але те, що дозволяє ситуація в цих областях, бізнес розвивається. А кого зараз шукають найбільше, які професії найбільш затребувані? Традиційно п'ятірка найбільш затребуваніших посад – це менеджер з продажу, продавець-консультант, водій, бухгалтер-кухар. А ще за результатами квітня ми бачимо, що розвиваються такі категорії, як охорона безпеки, готельно-ресторанний бізнес і сфера обслуговування. Щодо посад там – це охоронці, прибиральники, бариста, офіціанти, комплектувальники. Це найбільше зростання саме весною за цими посадами. Тобто на висококваліфікованих співробітників попиту такого великого немає, правильно я розумію? Я назвав найбільша кількість вакансій, це в цих категоріях є, а стосовно кваліфікованих, попит є, але їх кількість не така велика, як ті, що я назвав посади. Стрімке відновлення ринку праці, воно змушує роботодавців боротися за кандидатів. Конкуренція на роботу знижується. От як думаєте, якими будуть наслідки всього цього? Те, що ринок праці зростає, є зворотня сторона, яка створює виклик саме для роботодавців. Це справді можливий дефіцит кваліфікованих кадрів. Ми бачимо, що під час вторгнення кількість відгуків на одну вакансію була понад 100, зараз це вже менше 20 відгуків на вакансію. І говорить про те, що ринок праці вже поступово повертається до шукача, і тут роботодавцям вже час звернути увагу на власний бренд роботодавця, щоб він був привабливий для шукачів, проводити навчання і розвиток персоналу всередині компанії для того, щоб зрощувати кваліфіковані кадри. Отакі будуть зміни. А це вплине, на вашу думку, на рівень зарплат, на умови праці в компанії?
З зарплатами теж цікава історія. От ми спостерігаємо за показником середньої рівня зарплати. Впродовж минулого року вона складала 15 тисяч гривень. У лютому цього року вперше відбулось зростання на 1000 гривень. Середня зарплата зараз складає 16 тисяч гривень. Безперечно, щоб приваблювати до себе кваліфіковані кадри, бути бажаним роботодавцем, компанії будуть створювати умови для того, щоб працівники хотіли в них працювати. Відповідно, це і фінансові умови також. А на вашу думку, чи є якісь способи, щоб уникнути цього дефіциту кваліфікованих кадрів? Так, тут можна порадити роботодавцям звертати увагу на категорії працівників молодших, які молодшого віку, також професіоналів старшого віку. Ці категорії, вони можуть бути точкою росту для того, щоб роботодавцям залучати кадри. Потім переглянути відношення до суто чоловічих професій і наймати жінок. Також є можливість створювати програми навчання і розвитку всередині компанії, бо ті люди, які є на ринку, які є в компанії, з ними нам і потрібно працювати і їх розвивати, в них вкладати. Не секрет, що дуже багато українців виїхали з країни через війну. А як думаєте, які умови роботи можуть привабити цих українців повернутися назад і працювати тут, в Україні? Так, це ще одна можливість для роботодавців, як уникнути дефіциту кваліфікованих кадрів, це повертати своїх із-за кордону. Яким чином? Ну, дбати про людей, вперше. Це створювати умови, створювати безпеку, фінансові умови забезпечувати. Ну і найголовніше, що є, це, звичайно, безпека, це перемога нашої країни. Тобто якихось особливих рецептів тут немає. Все те саме, високі зарплати, гарні умови праці, правильно? Так, ну, дбати про людей, як я казав. Я вам дуже дякую за інформацію. Це був Максим Пилипенко, директор із комунікацій Work.ua.